the boxer from Ukraine. Please welcome Zamatayev Dmitro. Так, українець першим виходить у ринг. Ну, а протистоятиме йому боксер з Молдови. Запрошуємо у синій кут рингу його суперника із Молдови. Зустрічайте. Now making his way to the ring, to the blue corner. The boxer from Moldova, Платановський Даніл. Так, це перший поєдинок для українця Дмитра Замотаєва. І нагадаю, що переможець цього протистояння одразу потрапляє у чвертьфінал, де отримує, вже отримує ліцензію на чемпіонат світу у Гамбурзі, який відбудеться у серпні цього року. Це найлегша вага, нагадаю, так звана flyweight, до 52 кілограмів. На сьогодні це вже третій боксер, який проводить сьогодні бій. Нагадаю, що Назар Курочин, боксер вагової категорії до 49 кілограмів, вже пройшов уперед. Також наш суперважковаговик Віктор Вихрист достроково переміг. І також рухається далі. Він вже теж у чвертьфіналі. І починається важливий бій для нашого малесика Дмитра Замотаєва. Дмитра, в принципі, можна назвати фаворитом цього протистояння. В нього більше досягнень. Це бронза Європейських ігор 2015 року. Також він брав бронзу на чемпіонаті світу у 2015 році. Тож боксер досвідчений. Що стосується його супротивника, то боксер з Молдови ще нічого особливого на міжнародному рівні не здобував. Бачимо, що Платановський Даніїл є шульгою в ринзі, тож тут треба пристосуватись зараз українцю до незручного опонента. Сьогодні у вечірній сесії ми побачимо поєдинки у ваговій категорії до 52 кілограмів і попереду ще 4 двобої у ваговій категорії до 69 кілограмів. Це вага нашого Євгена Барабанова, який вже один бій проводив на цьому чемпіонаті, переміг і сьогодні пробоксуватиме вдруге. Тож чекаємо і на його бій. На сьогодні 9 боксерів з України продовжують виступ на чемпіонаті Європи. Єдина втрата – це Мгер Оганісян, вагова категорія до 64 кілограмів. Переслідує супротивника українець. Займає він центр рингу. Тримається на дальній дистанції молдавський боксер. По тулубу непогано обробив корпус супротивника українець. Ну і зараз ми бачимо повище. Він тримає руки. Такий міцний щільний захист, на відміну від Даніла, який навіть собі зараз дозволяє низько тримати передню руку. Так, ну, ноги в нього достатньо швидкі. Перший раунд закінчено.
Seconds out. У куті українського боксера головний тренер збірної України Дмитро Сосновський, який пообіцяв, що ми здобудемо нагороди на цьому чемпіонаті. Ну, маємо надію, що так і буде. Непогано зараз молдавський боксер пробуває по тулубу. Достойний супротивник, вже помітно, що не такий простий цей Даніл Платоновщі. Тут взагалі багато молодих боксерів на цьому чемпіонаті, не тільки у збірної України омолодився склад. Це відбувається і в інших федераціях, і в інших країнах, тож цей чемпіонат налічує багаточисельну армію молодих боксерів, які тільки не перейшли у дорослий бокс. Не так легко вийти на ударну для себе дистанцію зараз українцю. Швидкий супротивник. Непогано зміщується, маневрує. Потрібні багатосерійні комбінації. Один-два удари – це замало для супротивника, який дуже непогано реагує і захищається. Здебільшого за рахунок все ж таки ніг. Швидко він втікає. Ось тут непогано попрацював Дмитро. Ну і ми чуємо, як підказують українці, щоб він тиснув. Останні секунди другого раунду. Ну і поки що важко казати про якусь перевагу. Так, вона є, але як невеличка. Як ми бачимо, повтори говорять на користь українця. Нагадаю, що завтра у нас продовження попередньої стадії змагань. І ми в уденній сесії чекаємо на вихід у ринг Олександра Хижняка. Це вже буде другий бій для українця. Жняк, нагадаю, боксує у ваговій категорії до 75 кілограмів, тобто середня вага. І потрапив він на дуже небезпечного і непростого британця Бенджаміна Вітакера. Потім також у денній сесії завтра боксує наш напівважковаговик Рамазан Муслімов. Протистоятиме йому ірландець Даррен О'Ніл. Потім також у денній сесії буде боксувати Микола Буценко проти боксера з Молдови В'ячеслава Годжана.
все це у денній сесії. Одразу три українських боксери. Ну а у вечірній сесії настає черга українця Юрія Шестака. Це вагова категорія до 60 кілограмів. І Яго Кізірія, грузин, буде протистояти українцю Володимиру Скрипці. Це вагова категорія до 81 кілограму. Тож п'ятеро українців завтра проводитимуть свої поєдинки. Ну що, у нас трошки більше хвилин залишилось до кінця цього поєдинку. Переслідує супротивника українець. Це вже плюс, якщо ти тримаєш центр рингу, якщо ти йдеш вперед. Але суддівство складається з багатьох компонентів, не лише. Затримання центру рингу та затиск віддають раунди. Треба, звичайно, в першу чергу влучати. Не так легко влучити в боксера з Молдови, погодьтесь, дуже рухливий боксер. Хоча зараз не так активний він в атаці, тож цим можна користуватись. Українцю головне бути більш активним. Зараз непогано по тулубу. На зустріч. І все. Цей бій закінчено. Чекаємо з нетерпінням на оголошення результату. Ну а в ринзі А також ще зараз віддають перемогу італійцю. Італійцю, так, йде Італія уперед. У цій же ваговій категорії. У цьому двобої одноголосним рішенням суддів перемогу отримав. Ladies and gentlemen, in this bout, the winner by unanimous decision, the boxer from Red Corner, Ukraine. Так, це вже третій боксер сьогодні з України, який перемагає, рухається далі. Проходить він у чвертьфінал. Ми вітаємо нашого Дмитра Замотаєва і чекаємо на наступні поєдинки. Попереду у нас ще Євген Барабанов, тож залишайтесь з нами.